Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Точка зору депутата». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити на актуальні питання надання соціальної допомоги, а також про галузь медицини Миколаєва та Миколаївської області. Про це мені будуть розповідати депутат обласної ради, голова постійної комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства Віктор Відяпін, а також начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обладміністрації Ольга Чиленко. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тому ви можете поставити запитання нашим шановним гостям за телефоном 76-92-42. Повторюю, 76-92-42. Тож у мене буде перше питання, перший блок питань, який би я хотів би з вами обговорити, це все ж таки надання соціальної допомоги. З огляду на те, що восени ми будемо мати нові платіжки, підвищені тарифи за побутові послуги. Тому ми хотіли б дізнатися, в якій мірі держава буде компенсувати ці цифри. Тобто ми поговоримо про субсидії. Який стан справ з нарахування субсидій зараз в області і які проблемні питання можуть бути виникнути у наших глядачів? Прошу. Якщо ми говоримо про підвищення тарифів, то вони наразі вже підвищилися. З початком опалювального сезону ми очікуємо нові платіжки за послугу теплопостачання. Наразі з початку дії нового механізму призначення субсидій, тобто за 4 місяці органами соціального захисту населення призначено субсидії понад 37 тисячам громадян. Це за новими зверненнями. І автоматично призначено субсидію майже 25 тисячам тим сім'ям, які отримували субсидію протягом опалювального періоду 2014-2015 років. Тобто зараз я можу сказати, що в Миколаївській області на сьогодні вже отримує субсидію понад 62 тисячі громадян. Якщо провести порівняння з минулим роком, то за весь 2014 рік нами було призначено субсидію 35 тисячам сімей. Тобто ми бачимо, що за 4 місяці майже вдвічі перевищило призначення, чим призначення минулого року. Це дуже такий суттєвий показник для нашої області. Це дуже суттєве навантаження і на спеціалістів, але це справа необхідна і це справа така, що яка допомагає громадянам нашим. Нагадайте, в двох словах, механізм дії отримувача цієї субсидії, тобто треба які документи треба записати і куди їх потім треба? З 1 травня діє спрощений порядок надання субсидій. Жодного документу громадянин нам не подає, як раніше ми збирали довідки про склад сім'ї, з організації, про доходи. Наразі всього цього робити не потрібно. Все, що лишається зробити громадянину, це заповнити заяву, заповнити декларацію, зазначити в декларації, навіть суму вже не треба доходу зазначати, зазначити необхідно джерело доходу, і вид доходу, наприклад, пенсія, пенсійний фонд центрального району, я кажу це умовно, або заробітна плата, і бути уважними при заповненні своїх ідентифікаційних кодів, оскільки суми ми самостійно запрошуємо у Державній фіскальній службі. Щоб не було помилок, щоб не було уточнених інформацій, треба бути уважними при заповненні цих двох документів. Наскільки я розумію, хоч вже процес триває, багато хто з наших мешканців сумнівається в такому виді допомоги. Чому так відбувається, як ви гадаєте? Так, це дійсно так. І я, спілкуючись з громадянами, також розумію, що є певна така невпевненість в цьому виді державної допомоги. Громадяни бояться, а може вони втратять своє житлове приміщення. Чи не потрібно буде потім дітям віддавати цю субсидію? Я хочу сказати, що за весь час дії субсидії, це понад 20 років, жодного разу урядом не приймалося таке рішення, яке б тягнуло за собою втрату права власності. Субсидія – це допомога, це не кредит, це не позичка від государства, це від держави, це допомога. Вона ніяким чином не впливає на право власності громадянина, на своє житлове приміщення. Дякую. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Я говорю, что я живу на переулке Кобера, я еще ни одной вот этой ни заявки, ни что там еще надо, я не получала. Я вот хотела оформить эту субсидию, тем более у меня сын сейчас в АТО служит, и
Я еще не получила ни одной. Куди треба звернути? Ну, справа в тому, що урядом доручено розповсюдження заяв і декларацій органам поштового зв'язку. Тобто не органи соціального захисту населення розповсюджують ці документи, заяву і декларацію. У разі, якщо громадянин не отримав ще в поштову скриньку заяву і декларацію, а бажає наразі вже сьогодні чи завтра заповнити, надіслати поштою або звернутися особисто, він має право як громадянин, як мешканець міста або області звернутися до управління соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації. Якщо це мешканець села, в кожному селі в нас працює фахівці соціальної роботи. Вони мають певне право звернутися до них, отримати заяву, отримати декларацію, отримати компетентну допомогу в заповненні, якщо виникають якісь сумніви, в цих документах. Дякую. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на ваше запитання. У нас ще один дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Говоріть, ми слухаємо вас. Прошу, говоріть, добрий вечір. Я з мая місяця жду субсидію. Коли вона прийде, наконец-то? Загальне питання. Ну, да, так, воно хвилююче питання, оскільки якщо, ну, не зрозуміло з дзвінка, чи громадянин вперше звернувся у травні, чи він отримував раніше. В будь-якому разі, якщо це мешканець нашої області, у нас майже 100% завершене призначення субсидій. По місту Миколаєву, по селам у нас запроваджено подворові обходи, коли додому приносять ці повідомлення. Якщо громадянин не бажає чекати, коли до нього дійдуть, він має певне право прийти в управління або зателефонувати нам, ми зв'яжемо його з управлінням по місту його реєстрації, і йому видадуть дублікат повідомлення про призначення субсидії. Можливо, наша телеглядача звернув увагу на такий момент, що влітку, можливо, ці суми дуже незначні, субсидії, які зараз нараховуються. Так, є випадки, коли субсидія призначена в нульовому розмірі на літо, оскільки громадяни повинні розуміти, що переважна сума наших комунальних платежів – це послуга теплопостачання або газове опалення. Тому літом субсидія може бути і 0, може бути і 100 гривень, і 200 гривень. А з початком опалювального сезону розмір субсидії буде перераховано автоматично, без звернення громадян, якщо вони її вже наразі оформили. І розмір субсидії буде, звичайно, значно більший. Дякую вам. Що ж, ми, напевне, перейдемо до нашого другого блоку питань. Ми поговоримо про бюджетні кошти, про кошти обласної ради і про частину їх використання у медицині. Наскільки мені відомо, Віктор Олександрович, що в квітні були прийняті зміни до обласного бюджету і частину коштів було перераховано на потреби медичної галузі. Розкажіть нам, будь ласка, докладніше, куди спрямовані ці кошти і куди їх треба спрямувати, що найбільше потребує от такого живого. Я хочу сказать вначале, что сам бюджет вообще 2015 года очень социальный и направленный на медицину. Хотя бы такие примеры. Выделены 6,5 миллиона на приобретение компьютера-томографа, выделены 3,5 миллиона на создание нового отделения реанимации в областной больнице, выделены более 3 миллионов, наконец-то, на строительство родильного отделения в областной больнице. И другие, на другие больницы, на областной тубдиспансер, на областную детскую больницу, на ремонтные работы в онкодиспансер были выделены. Что касается апреля месяца, то действительно более 10 миллионов дополнительно выделены наших бюджетных денег областных на улучшение, обеспечение оборудованием. Так, в областную больницу выделены 3, почти 4 миллиона на приобретение рентгеновского аппарата, на ремонт ангиографа выделены деньги и дополнительно финансированы также строительные работы. Я хочу сказать, что, ну, пожалуй, с 2008 года это первый бюджет и первые изменения к бюджету в течение года, которые так реально изменяли бы ситуацию в областных лечебных учреждениях.
Скажіть, будь ласка, яка цього року виділена субвенція з державного бюджету саме для місцевих бюджетів? Ми проговорили? Ну, для субвенції на здравоохранення, на обласне, составляє 522 мільйони. Плюс 37 миллионов наших областных денег. Ну, вот эта сумма, которая составляет консолидированный такой бюджет. У нас, конечно, очень серьезные проблемы. И, к счастью, они решаются с помощью областного совета, администрации. Это проблема обеспечения больных расходами материалами на гемодиализе. Почему? Потому что резкое изменение, колебания курса доллара влечет к тому, что фирмы отказываются поставлять, и нам приходится постоянно просить дополнительных денег и обеспечивать больных. На всем этапе, это начиная где-то с 2014 года, таких проблем, они решались. Они решались, дополнительно выделялись деньги. А вот начиная с апреля месяца мы получили письмо, которая констатировала, что Кабинет министров принял постановление о выделении 400 миллионов гривен на всю Украину на приобретение расходу материала до конца 2015 года. Также будут выделены субвенции в размере 200 миллионов гривен на приобретение отечественного производства маммографов, ультразвуковых аппаратов. Это квоты были распределены по областям на перитониальный диализ. И мы ожидаем, что подтверждение было этого постановления в июле месяце, что мы сможем решить самую серьезную проблему, которая у нас в области, это с гемодиализом, обеспечение больных. Скажите, будь ласка, еще такое питання, я думаю, актуальне. Минулі роки в області багато говорили про перинатальний центр, був його проект, і зараз, в принципі, в ЗМІ багато цього про це не чутно. Як зараз ситуація з цим проєктом? Потрібен він чи ні? І як зараз рухається справа в цьому напрямку? Перинатальний центр, якщо його строїть сьогодні, він буде стоїти десь порядка 300 мільйонів гривень. Це з обладнанням зовсім. Що стосується рішення проблеми, як такової медицинської, нам достатньо на область построить родильное отделение в областной больнице вместе с отделением экстрагенитальной патологии беременных на 20 коек. И мы решаем проблему здравоохранения, проблему родовспоможения женщинам такую же, в таком размере, в каком оказывал бы помощь и перинатальный центр. Поэтому мы полагаемся еще на то, что в детской областной больнице есть два отделения, которые планировалось строить, дублировать в перинатальном центре. Такой дубляж не нужен никому, потому что те профессионалы, то оборудование, которое сейчас работает в детской областной больнице, они на самом высоком уровне, и создавать новые абсолютно не нужно. Поэтому я думаю, и это очень правильное решение, это решение, которое мы принимали давным-давно, еще лет 5 тому назад, о том, чтобы создать в областной больнице просто родильное отделение. И этого будет достаточно. К счастью, уже проведены торги, выделены деньги. Я думаю, что в следующем году этот центр будет, не центр, а родильное отделение будет открыто, и мы будем иметь акушерское гинекологическое отделение в областной больнице на базе ныне существующего отделения экстрагенитальной патологии беременных. Скажите, будь ласка, мы говорили про обладнання, про кошти, які потрібні для того, щоб його оновити, відремонтувати. А якого роду медичне обладнання зараз потребують лікарні Миколаєва, області? Чи є якась позиція, яка зараз знаходиться от на слуху, що вона так от конче потрібна? Ну, мені приходилось, як представителю комісії, їздити по районним больницям. У нас большая проблема с рентген-оборудованием. Я не говорю о компьютерных томографах. Это сейчас районам не под силу. Не купить, не обслуживать. А вот рентгеновские аппараты, которые поставили, когда-то было государственные поставки, они практически через несколько месяцев не работают. Их и списать нельзя, и работать невозможно. Это такой яркий пример сейчас, это Кривое озеро. Они не знают, что с ним делать. А людям ведь надо обследование. К сожалению, такая ситуация во многих районных больницах.
Да и, собственно говоря, в областной больнице ведь еще аппараты, которые работают с 1989 года, 90 года. Это недопустимая ситуация. Від чого залежить її вирішення, як можна цьому зарадити? Це кошти чи це програма якась повинна бути створена, як ви думаєте? Ну от смотрите, сейчас есть государственная программа и выделены 200 миллионов денег на приобретение маммографа. Ведь такую же программу, если она будет доведена до власти о том, что это проблема большая для Николаевской области и вообще для здравоохранения, ведь можно делать и как государственная программа. Ведь не так много надо оборудования, которое является решающим в исследовании. Наскільки я знаю, то для такого обладнання потрібні і фахівці, і ремонт, і сервісне потім обслуговування. В кожній районній лікарні є рентгенологи, є приміщення, є лаборанти. Їм дати треба просто хороше обладнання. Що стосується сервісного обслуговування, ну, звісно, якщо обладнання буде на гарантійному обслуговуванні года 3 з постгарантійним сервісним обслуговуванням, це рішення проблем. Ні один апарат без сервісу працювати не буде. Давайте поговоримо про кадрове питання. Я знаю, що це питання надзвичайно актуальне, не скільки в Миколаєві, скільки в глибинці, там, де на одне село один медик і сим бувають дуже великі проблеми. Як забезпечені кадрами наше село, наша глибинка, провінція, і що робиться для того, щоб зробити краще цю ситуацію, щоб люди приходили, молоді фахівці, в село? Безусловно, и власть на местах, и наша областная власть, она постоянно занимается вопросом решения обеспечения кадрами. И не случайно областным советом принята программа кадры, медицинские кадры Николаевщины, которая предусматривает те шаги, которые надо сделать местным властям, областной власти, для того, чтобы закрепить за территориями специалистов. Но многое зависит от жилья, многое зависит от оборудования. Есть составляющие факторы. Нельзя сделать медицину хорошую, только одну медицину в селе. Это комплексное питание, которое треба робити. И нельзя только в селе сделать хорошую медицину. Понимаете, медицина должна развиваться везде, и в селе, и в городе, и в области. Если мы говорим, ставим программы развития здравоохранения, что давайте в селе сделаем вот так, то она уже обречена на умирание, эта программа. Программа должна быть комплексная, потому что существует очень много не кадровых вопросов, которые не позволяют работать нормально лечебному учреждению. Приведу только один пример. Все лечебные учреждения должны оказывать неотложную помощь, немедленную помощь, не только скорой помощи. Случилось что-то в отделении. Для того, чтобы оказать, надо оперативные деньги. Вот мы должны исходить из того, и власть должна исходить из того, что здравоохранение – это оперативно обеспеченное направление оказания помощи. У нас оперативности почти ноль, если не считать скорой помощи, но она за пределами лечебных учреждений. Что касается внутрилечебного учреждения, можно иметь деньги, но даже на 10 гривен я должен провести торги и не купить. А надо сейчас, через час, через два уже лекарственные препараты. Поэтому здравоохранение нуждается в очень серьезном изменении, прежде всего, бюджетного закона. Но мы с областным советом направляли письма Минфин в кабинет, в комитеты Верховного Совета и получали просто отписки. Никто не хочет понять, что медицина без оперативности не может жить. А оперативность – это оперативные гроши, которые находятся близко, их треба взять просто при потребе. Это мы предлагали механизмы. Механизмы юридически возможны. Надо просто, чтобы прислушались. Гаразд, зараз на часі тема децентралізації, ми дуже часто про це говоримо і тематичну програму знімаємо. Скажіть, будь ласка, от як ви бачите ситуацію, яка може бути? От якщо все ж таки наші громади вирішать об'єднуватися, як буде справа з медичною галуззю в цих об'єднаних громадах? Це буде їх лікарні, їх фінансування, чи держава все ж таки підставить плече? Як ви бачите, як фахівець, цю ситуацію? Ну, прежде всего,
надо понимать, что ни одно лечебное учреждение не должно закрыться. Ни ФАП, ни врачебная амбулатория, ни районная больница, ни одно лечебное учреждение. На какой бы оно территории ни было, может сельское новое образование, новая территориальная громада иметь 5 ФАПов, значит, она должна иметь эти 5 ФАПов. Как правило, объединение граждан происходит вокруг районных центров, преимущественно. Не так много объединяется там две громады там, на территории одного района. Поэтому сохраняются функционально и имущественно все районные больницы за этой громадой, которая есть. Намного хуже будет тем громадам, которые будут без районной больницы, им надо создавать нечто подобное районной больнице. Это проблема. Я не знаю, как они думают решить эту проблему. Потому что тогда, может быть, уже будут на паевых каких-то условиях содержать одну больницу района. Это еще пока непонятно. Ну и еще, для громад, которые объединяются, правительство все-таки планирует выделять большие деньги для того, чтобы решить изначально все проблемы. Ну там будет и название, и юридических вопросов, сохранение школ, сохранение спортивных сооружений. Это все требует обязательного сохранения. Нельзя при реорганізації уничтожать. Наскільки мені відомо, зараз відповідно до чинного законодавства призупинення діяльності або відкриття нових закладів – це в органах, прерогатива органів місцевої влади. Тобто місцеві ради повинні це вирішити на зборах, на раді, на сходці села, наскільки я розумію. Безусловно. Но вместе з тим существують определенные нормативи, що якщо є 1000 граждан, значит, там должна быть врачебная амбулатория. Если там больше 100 человек, это должен быть там ФАП или больше 200. Это никто не отменял. И если будет закрываться ФАПы там, где есть люди, ну это, я считаю, что это уголовно наказуемые вещи. Ну, звичайно, люди не повинні залишатися без... Как бы ни объединялись, люди объединяются для выполнения каких-то функций. И прежде всего функция управления і здравоохранення, і образування, звісно ж. У мене буде, напевно, вже останнє питання за нашу сьогоднішню зустріч. Скажіть, будь ласка, діяльність благодійних фондів при міських лікарнях, як ви думаєте, чому з'явилось таке явище, і це вимушений крок, чи це все ж таки допомога? Це спасіння лікарні. От я кратце коснувся того, що нет у нас оперативних грошей. Вот представьте себе, деньги, которые сдают люди благотворительные, они идут не на благотворительный фонд, а идут в больницу. Но больница, чтобы их использовать, она должна проводить торги. Это раз. Во-вторых, для того, чтобы что-то купить, больница должна иметь уже у себя на счету то количество денег, если она не имеет полной суммы, она не имеет права покупать. Сколько пройдет времени? Где эта оперативность? Оперативность, которая нам крайне необходима, решают фонды. Благодаря фондам ремонта серьезного оборудования, приобретения лекарственных препаратов, да и решения многих-многих вопросов, которые мы не в состоянии решить через больницу. Ну, такой пример. Областная больница, да вообще, ни одна больница не имеет права сейчас покупать спирт 96%. Да, он не зарегистрированный. Как решить проблему? Мы можем остаться без спирта. А без спирта 96% не работает хирургическое отделение, не работает лаборатории. Значит, мы только через фонды. А вот 3 месяца мы оставались без наркотиков. Не могли провести торги по наркотикам. Даже больше. Как вы решили это питание? А мы покупали только через фонд. Угу. А потом, когда мы заключили договор, да, мы уже сейчас покупаем. Причем... В больнице в областной было 400 тысяч денег для того, чтобы приобретать наркотики. Мы могли покупать, но мы не имели права. Вот есть такое в здравоохранении понятие «я обязан и не имею права». Це законодавчі такі нюанси, наскільки мені зрозуміло. Звісно. Дякую вам за коментарі. Шановні глядачі, я хочу сказати, що ця тема, напевне, досить об'ємна. Ми будемо присвячувати їй ще не один ефір, але зараз вже ми маємо ставити крапку –
Програма «Точка зору». Журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні я з нашими гостями, депутатом обласної ради, головою постійної комісії з питань охорони здоров'я Віктором Відяпіном та начальником відділу надання державної допомоги соціального захисту населення Миколаївської обладміністрації Ольгою Членко. Ми говорили про питання соціального захисту, медицини, реформування медицини та актуальних питань. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в ефірі.